ще не говорили. Так. Линейный нивелир Bosch GLL 220. Распаковываем. Получаем удовольствие. Да. Це. И распаковываем новью. Ну, це, крім того, нова модель, вона тільки півроку десь на ринку. Виготовлено в Китаї, як і всі лінійні нівеліри, які поставляються в Україну, вони всі виготовлені в Китаї. Але якість від цього не страдає. Ротаційні нівеліри виготовляються в Америці. Тик-тик-тик-тик. Не відкривається. Чому? Щось десь мішає. Вверх от це. Давайте ще раз попробуємо. Раз. Так, що ми маємо? Давай. Сам нівелір. Покажи лейбочку. Лейбочку не можна показувати. Да. Так, це універсальне кріплення на магніту. Опа. Примагнітився. І можна до. Ого. Угу. Все. Ось, іди туди-сюди. Ух ти. Знову в сторону, так, треба знімати. Ух ти. Ух ти. Так, дуже гарний магніт. Це кріплення, я так розумію, на потолок, під потолком. Достойне кріплення. Металічне шестерня. Надійне. Так, це стекляшка, я так розумію, отражатель лазера з лінійкою для регулювання на протилежній стіні. Батарейки, інструкція. Все, більше нічого немає. Ну, і нічого більше не треба. Так, давайте подивимося, як воно працює. Так, батарейки. Чотири батарейки звичайні. Так. Встановись. Все, пробуємо, включаємо. Все працює. Тобто, що ми маємо? Так. Де воно включається? Значить так, горизонтально, вертикально окремо. Обидві. 360, дивимося, чи є 360 повний. Обертаємо. Повний. 360 горизонталь є. Блокування. Є блокування? Що не блокує? А коли повертаєш, він можна повернути, закріпити і щось там міряти. Так. Працює блокування. Так, тепер. Раніше випускалися, ну і в мене зараз він є. Ось такі, зелена серія. Подивимося, все познається в зрівнянні. Так, включаємо. Ну як мені, то вони повністю однакові. Давайте світло трошки виключимо. Ну давайте гарше. Ні, ну лінії, тобто товщі, тонші, повністю, тобто ідентичні. Так що міф про те, що зелена серія. А може по довжині якось треба переміряти, але тут 10 метрів. Мені кажеться, що чуть-чуть більш красний оттінок і чуть-чуть ярче, зелені. Це. Ну. Скажемо так. Так, добре. Що ще можна подивитися? Так, давайте подивимося, як воно блокується.
Тобто це виключається, і маятник має заблокувати. Тихо. В зеленій щось хилитається. Хоча і в синій серії. Конечно. Трошки щось хилитається. Але справа в тому, що він побував цей зелений нівелір у мене в прокаті досить довго. Ну, скажімо так, більше, чим більше року, півтора року. І слава Богу, це хилитання ні на які функції не впливає. Кріплення, правда, до зеленого бошу мені не так подобається, як до синього. А так, в принципі, все те саме. Так що, всього найкращого, купляйте, гарна техніка. Бош найкращий. Бош рулить.